насамперед найсвіжіша інформація з-під Києва, де вже другу добу вирує пожежа на Васильківській нафтобазі компанії БРСМ «Нафта». Станом на 17-ту годину все ще горіли три резервуари. Один з маслом, два з бензином. Решту знищив вогонь. За словами фахівців, на гасіння такої пожежі піде ще одна доба. Уже відкрито кримінальне провадження щодо незаконного розташування двох нафтобаз біля військової частини. Приборкують полум'я підрозділи рятувальників з трьох областей. Ситуація контрольована. За документами, на нафтобазі було майже 14 тисяч тонн нафтопродуктів, правила зберігання яких, очевидно, було грубо порушені. У лікарні залишаються 10 потерпілих, один у важкому стані, двоє вогнеборців загинуло. Кілька пожежних машин згоріли. Серйозна небезпека пожежі – близькість до військової частини з бойовим арсеналом. Боєприпаси уже вивезли, запевнив міністр оборони Степан Полторак. Основні причини займання – порушення правил зберігання нафтопродуктів і диверсія. У самій компанії БРСМ запевняють, це навмисний підпал і не відкидають версію теракту. Та версія про теракт поки не підтверджується, кажуть у прес-службі президента. Глава держави доручив терміново скликати штаб ліквідації наслідків пожежі і перевірити всі об'єкти на техногенну безпеку. Екстрене засідання уряду вже закінчилося, про його рішення та вся хронологія трагедії насамперед у фактах. Гігантський вогняний стовп, немов із фільму «Катастрофи», вже понад добу тримає у напрузі столицю і прилеглі райони. На нафтобазі біля селища Гливаха досі горять резервуари із 14 тисячами тонн нафти. База БРСМ взорвалась. Згорались ємкості. Отстоять нічого невозможно, нічого не видно. Є пострадавші люди. Все горить. На місце небаченого лиха стягнули всі, хто тільки може зарадити поширенню вогню. 200 рятувальників, 45 одиниць техніки, понад 400 нацгвардійців. Але вогонь лютує так, що знищив 10 пожежних машин. Двоє загинули, 14 поранені, а троє досі не виходять на зв'язок. Ну, там все взорвалось, там більше 10 цистерн по 1000 тонн. Ви бачите, яка ситуація? Ви туди підійдете? Нажахані місцеві похапцем збирають речі і тікають. Будинок цієї жінки геть біля нафтобази. Тож разом з чоловіком та трьома дітьми покидають рідну домівку. Будемо тікати? Не знаю. Нам просто нема куди їхати. Які були, то в Житомир повиїжджали люди до батьків, а нас, ми просто місцеві, нам нема куди їхати. Троє дітей у мене, все залишилось там, вдома. Просто жах якийсь. Так, більше нічого не можу сказати. Уїдемо, будемо чекати. Евакуація місцевих не примусова. Більше занепокоєння викликає військова частина, розташована в притул до нафтобази за 50 метрів. Недалеко й склади із боєприпасами, тож їх від учора почали вивозити. Сховище, яке там знаходиться пальне, є вал захисний. Значить, техніка вся розташована для захисту частини з боку частини. Там проведені певні заходи, вироблений ліс. Підтягуються зараз, підходять танки протипожежні на випадок погіршення ситуації. Евакуація набоїв почалась вчора вечора. Серед причин займання рятувальники називають дві – грубе порушення правил безпеки і диверсію. А от власник нафтобази переконаний – правила експлуатації ніхто не порушував. Його головна версія – теракт. Нефтебаза работает уже более 10 лет. Ни одного замечания по проектированию, по эксплуатации не было. Порядка 7 терактов, которые происходили на наших автозаправочных комплексах в Киеве, в Киевской области, когда закладывали взрывчатку возле резервуарных парков, после чего, естественно, был взрыв. І сопровождався вигоранням топлива. Натомість секретар РНБО наголошує, за часів Януковича його оточення набудувала багато схожих об'єктів, ігноруючи елементарні правила безпеки. Тепер за трагедію доведеться відповідати в суді. Будь-якими законами, положеннями жорстко заборонено біля військових частин, які мають бойовий арсенал, розташовувати будь-які нафтобази. Зараз відкрита не тільки кримінальна справа, яка з'ясовує, буде з'ясовувати причини, відповідно до якої будуть з'ясовані причини пожежі, але і кримінальна справа, яка з'ясує, хто давав дозвіл або не давав дозвіл. На екстреному засіданні уряд створив комісію з ліквідації пожежі та допомоги постраждалим, яку очолив голова Держслужби з надзвичайних ситуацій. Окремим пунктом урядового рішення надано доручення з'ясувати причини цієї надзвичайної ситуації та у триденний термін після ліквідації пожежі доповісти про причини цього загорання і обставини, які призвели до цієї трагедії. На цей час ситуація в районі пожежі повністю контрольована. Підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснили розвідку площі нафтобази БРСМ «Нафта»
От. І на цей час зайшли з підвітряної сторони і приступили до її гасіння безпосередньо вже на території бази. Спочатку потерпілих привозили до Васильківської лікарні. Звідти найважчих забрали до опікового центру в столиці. Зараз тут четверо – двоє рятувальників та двоє працівників нафтобази. Вкрай хворий перший і самий тяжкий на теперішній час, той має 50%. Стан його вкрай тяжкий на теперішній час. І ми максимум зробимо все, щоб цей прогноз був добрий. І в опіковому центрі, і у Василькові медики закликали людей допомогти врятувати недужих. Потрібні дорогі препарати і кров. Люди відгукнулися одразу. Понесли їжу, воду, ліки, прийшли і донори. Они перезванивают, узнавают, нужны ли доноры, нужны ли лекарства, что надо, вот сколько человек здесь. Стараются вот все отслеживать. Действительно, много людей сейчас активизировалось и хотят помочь. Также здесь нужны будут перевязочные материалы, марли. Марля, бинты, бетадин. Фізраствору. Натомість столичний мер запевняє, у лікарнях столиці вистачить усього, що потрібно постраждалим. Марина Петрова, Тарас Корнієнко, Наталка Жуковська. Факти. ICTV.